ДТП та поводження людей на проїжджій частині часто не залежить від того, що ми хотіли зробити насправді. Як же врятувати себе та захистити, якщо ви потрапили у таку неприємну ситуацію? І саме з цим питанням ми звернулись до адвоката. Анатолій Обозний сьогодні в нашій студії. Дуже рада бачити вас. І одразу ж хотіла запитати з приводу ДТП. Ну, насправді, людей зараз менше виїжджає, але ж ДТП все одно трапляються, і часто люди з остраху не знають, як потім себе поводити. Так от, що ж насправді лякає людей найбільше, особливо тоді, коли вже сталося? Ну, треба в першу чергу мати на увазі, що будь-яка ДТП, вона пов'язана зі стресом. Тобто і пішохід, і водій транспортного засобу, він знаходиться в стресовому стані після такої події, і зрозуміло, що і водій, і пішохід, вони дещо не зовсім адекватно сприймають ту ситуацію, яка відбувається після події, дорожньо-транспортної події. Що я б рекомендував як адвокат в даній ситуації всім учасникам цієї події? В першу чергу не хвилюватись, не нервуватись, бути ввічливим. Тобто спілкуватися з іншими учасниками події, з співробітниками поліції, ввічливо, коректно. Це саме перше. І вести себе спокійно. За можливості, треба викликати своїх знайомих, друзів, родичів, для того, щоб надали вам допомоги. Тому що людина, яка була учасником дорожньо-транспортної пригоди, вона може не повністю адекватно контролювати все, що відбувається навколо, залишити поза увагою деякі деталі, які в подальшому можуть відіграти негативну роль в тому чи іншому випадку проти цього ж учасника події. Зіграти проти вас, як то кажуть. Проти нас. Для цього запросити свого родича або друга, щоб він приїхав і поряд, будучи з вами, він спостерігав, можливо, надав вам якусь допомогу. Підтримка, так. Ну, пунктом 2.10 правил дорожнього руху передбачені ряд обов'язкових для водія дій, які він зобов'язаний зробити після дорожньо-транспортної пригоди. Ну, це в першу чергу зупинити свій автомобіль, вимкнути двигун, поставити автомобіль на ручний тормоз, потім включити знак аварійної зупинки, вийшовши з автомобіля, поставити знак аварійної зупинки на проїжджій частині, щоб унеможливити подальше там зіткнення транспортних засобів, оглянути місце події, переконатись, є у когось з учасників тілесні ушкодження чи немає. Якщо є такі ушкодження, то викликати швидку. Якщо неможливо викликати швидку і тілесні ушкодження у когось із учасників, вони несуть загрозу для життя чи здоров'я, то забезпечити доставку цієї людини до медзакладу. Там, або транспортним засобом третіх осіб, не причетних до пригоди, або, якщо вже така є необхідність, то і свого транспортного засобу, але перед цим треба помітити розташування свого транспортного засобу і сфотографувати. Зафіксувати, так, обов'язково потрібно, так? Обов'язково. Ці фото, чи може робити сам учасник пригоди? Якщо нема іншого виходу, то треба обмалювати там камінцем, крейдою, що є під рукою, сфотографувати і лише після цього поїхати відвести потерпілого. Якщо не буде порушенням це? Тобто не будуть вважати, що ви неправильно це зафіксували? Ні, в правилах дорожнього руху це передбачено. Там чітко передбачено, що якщо немає можливості і забезпечити іншим шляхом доставку потерпілого, і недоставка потерпілого може призвести, не дай Бог, до якихось летальних наслідків. Угу. Тоді це буде все згідно з правилами дорожнього руху. Ну, далі необхідно повідомити про подію в поліцію, якщо є потерпілі 103. І якщо, не дай Бог, є якась загроза запалювання транспортного засобу, або, може, защемило когось із учасників в транспортному засобі, тоді рятувальників викликати. Угу. Ну, Так, звісно, треба усі служби враховувати, які можуть допомогти вам у цій ситуації, але часто люди так хвилюються, що роблять щось не те. Ну, насправді, ситуація може бути дуже страшною, складною, може навіть і не такою вона складною бути, як здається на перший погляд, особливо тим людям, які ніколи не потрапляли у пригоду таку страшну, а тут от сталося. І дуже часто люди потім дають ті показання, які, можливо, і не треба було зараз говорити.
говорити про них. Ну, наприклад, що ось я їхав, там щось зі мною сталося і так далі, і так далі. Такі показання можуть бути зафіксованими, і чи потім вони можуть бути виправданими? Бо людина може подумати і сказати зовсім інше через деякий час. До того, як даються показання, пояснення будь-які, ще треба дочекатися приїзду співробітників поліції. Я хочу сказати, що до приїзду співробітників поліції учасникам я б рекомендував зафіксувати на свої мобільні телефони розташування транспортних засобів, розташування всіх об'єктів дорожнього руху. Це знаки, світлофори, що вони присутні на місці, знаходження розмітки на проїжджій частині. Тому що бували випадки, коли розмітку змінювали. Тобто після дорожньо-транспортної пригоди зафіксували план-схему, все, а потім через місяць все змінилося. Угу. Були такі випадки. Зафіксувати всіх учасників дорожньо-транспортної пригоди. Це взяти їхні дані, сфотографувати їхні поліси, страхові поліси, записати номера транспортних засобів. Зафіксувати на телефон всіх людей, які присутні безпосередньо на місці після зіткнення, коли ще не з'їхалось багато людей, а всіх свідків ймовірних. Так. Угу. Тобто хоч би їх обличчя. Щоб потім унеможливити притягнення яких-то не зовсім правдивих свідків. Ну, не тих осіб, які насправді були, які були в даній на місці, ситуації. Так. Потім я б рекомендував перевірити наявність відеокамер на стовпах, будівлях навколишніх і реєстраторів транспортних засобах, які присутні біля місця зіткнення. Бували такі випадки, коли у свідків були в автомобілях реєстратори, ці автомобілі свідки відомі, але органам поліції ці записи не надавалися. А вони вже знаходились через місяць, через два, тобто через значний проміжок часу. Тобто ці обставини треба фіксувати негайно на місці, навіть до приїзду співробітників поліції. Потім їм заявляти, що я робив фіксацію, у мене є знімки, я готовий їх надати в подальшому. З приводу того, що ви сказали, дача пояснень. Так, людина знаходиться в стан афекту, після отриманого стресу в результаті ДТП. І дуже часто люди дають не зовсім ті покази, які відповідають дійсності. Тобто вони через своє хвилювання путаються, можуть щось забути, щось не так відобразити. А співробітник поліції він пише те, що йому кажуть. Так. Угу. Тому я б рекомендував скористатися статтею 63 Конституції України. На даний момент знаходження в цьому стані афекту, відмовитись здачі показів тимчасово, потім прийти до спокійного врівноваженого стану і вже знаходячись в спокійному врівноваженому стані надати ті покази, які відповідають дійсності. А через який час можна надавати такі покази? Бо одна людина прийде в себе швидко, а інша може і довго. Тобто після того, як прийде в себе. Немає так, часу. Дозволяється, 60, так? Стаття 63 Конституції України взагалі дозволяє не давати стосовно себе і своїх родичів і близьких покази. Угу. Тобто ніхто не може примусити учасника дорожньо-транспортної пригоди надавати негайно покази. Так, тобто якщо навіть так. Поліції потрібно все з'ясувати, то можна відмовитись і посилатись саме на цю статтю. Так. Згідно з інструкцією про порядок оформлення адміністративних протоколів, якщо це адміністративне порушення, співробітникам поліції надається місяць часу для оформлення адміністративного матеріалу. Тобто на протязі місяця він може збирати докази, пояснення, план схеми, все це до справи підшивати і потім приймати рішення про винуватість тих чи інших осіб. Пане Анатолію, я хотіла запитати вас, насправді зараз останнім часом, я маю на увазі той період до карантину ще, траплялися такі пригоди дорожньо-транспортні, коли ми всі розуміємо, що щось не те з людьми відбувається. Насправді не повинно бути такої ситуації. Вони часті, ці пригоди, вони за вини обох учасників можуть бути. Або навіть такі бували ситуації, коли просто дивуєшся, як так могло статися. Тобто людина повинна володіти транспортним засобом досконало. Вона повинна реагувати дуже швидко на ситуацію, яка складається на проїжджій частині. А насправді це зовсім все інакше.
І таких випадків справді ІДАІ фіксують, що ось такі, таке поводження людей, особливо в місті, там, де є швидкий рух, ось збільшились ці випадки. Чому, як ви думаєте, на ваш погляд, які найголовніші причини дорожньо-транспортних пригод? Ну, я думаю, все ж таки ми живемо в сучасному світі, де психологічне навантаження на людину дуже високе. Дуже високі людина отримує психологічні якісь щоденні такі великі обсяги і отримання інформації, і отримання психологічних навантажень, я вже повторююсь. Тому може таке бути, що людина в якийсь момент відволікається, так? Відволікається. Щось у неї телефон. Ну, можливо, телефон, але я скажу вам, дуже рідко таке буває, щоб саме за мобільних телефонів траплялися дорожньо-транспортні пригоди. Взагалі, більше це трапляється і за перевищення швидкісного режиму. Тобто, на великих швидкостях водій не встигає зреагувати адекватно і своєчасно на зміну обстановки. Це основна така частина, яка впливає на дорожньо-транспортні пригоди. Якщо в межах дозволеної швидкості водій їде, то він встигне в будь-якому разі зреагувати. Навіть якщо він відволікся і зненацька помітив зміну обстановки, яка може призвести. 50, то справді це та виправдана цифра, так, яка повинна бути. Та швидкість, яка дозволяє встигнути, зреагувати, так, і прийняти заходи. Але ж не всі ж дотримуються, бо то ж дуже повільно, як то кажуть, так, для нашого швидкого життя. На жаль, так. Пане Анатолію, ну от наостанок хочеться почути від вас той алгоритм поведінки правильний, який повинен бути у людини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Що люди роблять завжди і часто дуже не так, неправильно, з вашого досвіду? Ну, по-перше, люди не знають своїх прав. Вони відразу в паніці, телефонують всім, слухають всіх, всі поради, будь-які поради, вони не мають зв'язку з адвокатом, який розуміється в дорожньо-транспортних пригодах. Тобто вони шукають поради у своїх друзів, родичів, знайомих. Ну, і слухають те, що йому кажуть. По-друге, часто буває таке, що відмовляються давати покази, а тим самим собі шкодять. Тобто, та інформація, якою вони володіють, вони не надають її співробітникам поліції, тому що не довіряють з тих чи інших причин. І співробітники поліції, не маючи цієї інформації, вже виходять з інших даних, які дає інший водій. Теж таке. Тобто подумати, от як ви казали, так, прийти в себе, подумати і все ж дати ті правдиві показання, які є обов'язково треба давати на сьогоднішній день, на зараз, на ту ситуацію. Так чи інакше, зараз все-таки ми живемо в світ технологій, коли відеокамери дуже часто на перехрестях, на дорозі стоять, реєстратори в автомобілях, інформація про обставини ДТП там чи в іншому місці буде зафіксована. Навіть під'їзд транспортного засобу, з якою швидкістю до місця зіткнення він під'їжджав там за кілометр, чи буде зафіксовано на іншому перехресті. Можливо, і таке. Будуть давати інші учасники та свідки свої пояснення з цього приводу. А учасник, ви, якщо не даєте свої те, що ви бачили, та ще інформацію, якою ви володієте, то ви вже якби об'єктивно те, що ви сприймали, ви не викладаєте в справу. І вона не приймається до уваги ні співробітниками поліції, ні судом. І тому це може нашкодити вам в першу чергу в даній ситуації. Тому треба згідно того розпорядку діяти, так, згідно тих правил, які не усуватися є. Не усуватися від цієї справи, так. І хочеться справді, щоб все було добре, щоб ми усі дотримувались того режиму, який є на сьогодні. Ну, якщо навіть буде та швидкість, яка повинна бути в місті, то вже ми себе трошки збережемо. Так, треба бути уважним, не порушувати швидкісний режим. І головна рекомендація – поставити в автомобіль відеореєстратор. Так. Все. Дуже просто. Потім не треба бігати шукати свідків, не треба бігати відеокамери на стовпах, на будинках шукати. Потім будь-які свідчення, які не відповідають дійсності, спростовуються записами з вашого відеореєстратора, який у вас в розпорядженні є. Все. І ви будете праві. Я вам дуже дякую, пане Анатолію. Насправді хочеться нам усім безпечної дороги, безпечного руху. Хочеться, щоб всі були здорові. І я сподіваюся, що ви до нас ще прийдете з дуже доброю інформацією, яку можна буде розповісти нашим глядачам. Ну, а ми з вами прощаємось. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.